Доброго ранку, дякую, що прокидаєтесь разом із нами у прямому ефірі на телеканалі АТР. Ранкова програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. З гостями моєї студії будемо розмовляти про важливі та актуальні події, що відбуваються в Україні і світі. Намагатимемося їх аналізувати для того, щоб ви знали більше. До моєї студії вже сьогодні прийшов перший гість Тарас Чорновіл. Доброго ранку. Доброго ранку. Це у нас політичний експерт. Тож, будемо розпочинати із такої новини. Державна зрада Віктора Януковича. Сьогодні Оболонський районний суд столиці продовжить розгляд цього питання. По суті, як відомо, о 10-й годині ранку заплановане засідання. Попередньо планують розглянути докази у цій справі, а також дослідити їх. У понеділок під час минулого засідання суд допитав топ-свідків Арсена Авакова та Арсенія Яценюка. Вони, зокрема, наголосили на тому, що саме Янукович давав накази щодо розгону Майдану, а Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр, розповів також, що останній раз спілкувався із Віктором Януковичем саме у лютому 2014 року під час втечі самого колишнього президента. Окрім цих високопосадовців, сторона обвинувачення ще попросила допитати президента України Петра Порошенка, секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Турчинова, також спікера Верховної Ради України Андрія Парубія. Я нагадаю, що Оболонський суд столиці розглядає справу про державну зраду за заочною процедурою. У цій справі Януковичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України. Це, власне, сама держзрада, а також пособництво у веденні агресивної війни та пособництво у посяганні на територіальну цілісність України. Тож, пане Тарасе, по-перше, хотілося б від вас почути. Сьогодні попередньо мають розглянути докази щодо цієї справи. Які у вас очікування від сьогоднішнього засідання? Ну, у мене очікування ті ж самі, як і від попереднього. Прокуратура виконує свої формальні функції, вона представляє відповідний там перелік свідків, які мають зробити відповідні заяви. Заяви відповідні до свого статусу. Мене викликає сумнів, чи має щось заявляти Петро Порошенко, тому що, наскільки я знаю, саме захист наполягає на його допиті. А Порошенко на момент завершення Майдану і початку постмайданного періоду, і тоді, коли відбувся оцей самий факт зради, звернення Януковича до органів, до президента Російської Федерації, жодного статусу не мав. Він був помітною людиною, але він не був ні комендантом, ні управителем Майдану. І відразу ж після революції він не зайняв жодної посади ні в новому уряді, ні в новій Верховній Раді. Там, скажімо, Арсеній Яценюк став прем'єр-міністром, вів навіть переговори, в тому числі з Януковичем. Арсен Аваков мав статус моментально міністра внутрішніх справ. Андрій Парубій – статус коменданта Майдану в останній момент, тому хоч якесь відношення до справи мають. Але вертаємося далі до самого процесу. На сьогоднішній день те, що відбувається, воно взагалі називається одною фразою юридичною – зловживання нормами процесуального права з метою затягування судового процесу. Поки що… Але ж саме сторона обвинувачення просить допитати. Сторона обвинувачення просить представити свідків, які надають окремі пункти, окремі тези стосовно конкретного факту. Давайте згадаємо, Януковича судять не за те, що він втік з країни. Януковича в цьому процесі судять не за розстріл Майдану і не встановлюють, чи це був там революція, чи це був мирний протест, чи це був збройний протест. Сердюк там Контелі Мойлотова приносить, ну, адвокат Януковича, тощо. Януковича судять за те, що він закликав ввести в Україну іноземні війська. Тому я тільки закінчу. Пане Тарасе, секундочку. Сам факт того, Арсен Аваков під час допиту, він сказав, що він цей документ не бачив. Ви розумієте? Тобто, так. Який сенс тоді у цих допитах щодо цієї справи? В цих допитах саме є сенс того, що Арсен Аваков, як міністр внутрішніх справ, який відслідковував пересування Януковича, в тому числі до Криму, тому що він вилітав туди, має підтвердити в суді той факт, що Янукович на момент написання цього документу покинув Україну і перебував в контакті з російською владою, в Російській Федерації. Тобто це є ґрунтовний факт. Тобто все те, що стосується того, законно-незаконно втікав Янукович, переслідував його, не переслідував, це зовсім справи інших статей, інших розслідувань. В даному випадку треба довести, що документ був,
і що цей документ був фактом державної зради. Все, більше ні про що немає мови. Але ми ж бачимо, що захист доказує, що це була не революція, а якийсь там державний переворот, заклад тощо. Заклад доказує, захист доказує, що там свідки можуть мати якісь сумнівне минуле. Там Арсена Авакова допитували про ситуацію з початку 2000-х, чи кінця 90-х років тощо. Мова ж не йде взагалі. Мова не йде про те, що було в Україні. Мова йде про те, що було в Росії і що Янукович зробив конкретний акт. І тому сенс має тільки ті питання, які стосуються конкретно цього документу. Ті питання, по цих питаннях і по факту, що Янукович саме перебував тоді в Росії, два свідки дали свої свідчення, які фактично вклалися в кожного в 2-3 хвилини часу. А далі захист шукав будь-які зачіпки, щоб затягнути максимальну процедуру, набрати якихось фактів для наступних там оскаржень і тому подібне. На мій погляд, це є дійсно умисне затягування. Єдиний ще один момент, який дуже суттєвий, вони дуже допитують Арсенія Яценюка, чи бачив він процес підготовки цього листа Януковича, чи бачив він оригінал цього документа, де документ знаходиться. Знову, це є еквілібристика юридична, тому що цей документ підтверджений з подачі Російської Федерації, зареєстрований в Радбезі ООН. Це найбільш вищий рівень легітимізації документу. Не треба ніяких нотаріальних завірень, нічого. Якщо документ з подачі країни, яка його передала, зареєстрований в ООН, вищого рівня нема. Цей документ апріорі для всього світу є документом підтвердженим. А захист тратить десятки годин для того, щоб доказати, що цього документу, можливо, не було. Що Путін, який згадував про те, що Янукович до нього звернувся, це був зовсім не Путін. Що російське центральне телебачення показувало якогось фальшивого Путіна, інші речі. Ми розуміємо, що нам роблять цирк, над нами просто знущаються, використовуючи дірки в законі, які наша дорога Верховна Рада категорично відмовляється міняти, тому що кажуть, що тоді, мовляв, у нас буде поліцейська держава. Ось ці свідчення, топ-високопосадовців, топ-свідків, як ви думаєте, взагалі якось змінили хід цієї справи? Та ніяк не змінили. Насправді, ті свідки мали сказати тільки конкретне підтвердження, що влада в Україні, яка була, пробувала встановити контакт з Віктором Януковичем, пробувала його переконати. Віктор Янукович, про що сказав Арсеній Яценюк, на контакт не пішов, не підтвердив його, втік. Арсеній Аваков підтвердив, що він втік з України. Пане Тарасе, але ця риторика, в принципі, вона вже протягом кількох років, ми її чуємо із вуст Арсена Авакова і пана Яценюка. Ну, по факту, ми все це знаємо, все це чуємо. Але це має бути підтверджено конкретним процесуальною дією в суді. Угу. І тоді, тому саме звинувачення запросило конкретно цих людей, щоб вони, власне кажучи, сказали ті фрази. Тому що ми це все чули, але в суді мають бути, вони є свідками, і свідки мають бути допитані в суді. Це є чітка норма кримінального процесуального кодексу, тому вона має бути виконана. Тому у нас виникають іноді нерозуміння, коли ми бачимо судовий процес. Ну це і так всім зрозуміло, але такої тези, як всім зрозуміло, в судовому протоколі бути не може. Тобто за означенням зрозумілі речі там не можуть бути. Мають бути докази чи мають бути свідчення людей, які учасники процесу. І тому я кажу, питання до Арсенія Яценюка, чи Януковичем були контакти, чи Янукович на той момент покинув фактично територію України і до Арсена Авакова, що він покинув територію України. Вони це підтвердили. А далі пішла еквілібристика, годинні допити, ну, відверто кажучи, про ніщо. Ці допити можуть мати сенс абсолютно, по абсолютно інших кримінальних справах. Вон там Янукович пробує доказати, що в нас був державний переворот, а не революція. Ну, хай доказує. Хай приїде в Київ. І що намагалося Януковича вбити теж. Ну так, те, що намагалося вбити, ну я так думаю, якби намагалося, то би вбили. А теж цікаво, що до цієї справи знову ж таки повернулися приватні адвокати Віктора Януковича на чолі з паном Сердюком. Щонайменше трьох адвокатів вже встиг змінити суд, державних трьох адвокатів для Віктора Януковича. Як ви думаєте, чому вирішив саме зараз знову Віктор Янукович звернутися до своїх приватних адвокатів? Адже сам Янукович наполягає на тому, що в Україні суду щодо нього не може бути, адже все несправедливо розглядається. Ну, розумієте, він може говорити, що завгодно публічно, але юридично Україна є державою, яка є членом ООН, яка є членом всіх цього міжнародного права, і тому суд в Україні автоматично існує. І в суді сказати, що я не буду брати участь в цьому суді, це означає приректи себе нам неможливість. Ну, він вже сказав це, розумієте? Вже один раз він сказав. Ну, він може сказати, що завгодно, але насправді судовий процес йому треба пройти. Вони готуються, щоб пробувати щось оскаржувати в міжнародних судах, але мені здається, в справі Януковича все настільки зрозуміло, що навряд чи навіть Європейський суд з питань прав людини буде серйозно розглядати цю справу, тому що є факт, документ і є наслідки дії цього документа.
розв'язана агресивна війна. Більше того, документ засвідчений в Організації Об'єднаних Націй, саме Російською Федерацією, тобто стороною, до якої було звернення, і документ засвідчений на Раді Федерації, яка прийняла рішення, давши дозвіл Путіну вводити війська в Україну. Але сторона захисту каже не вводити, а застосовувати. Ну, тобто, розумієте, так... це називається еквілібристика. Насправді вводити чи застосовувати, в кінцевому рахунку вони зайшли і вони вбивають. Застосовувати війська в Україні, ну, в Криму вони застосували ті, які були там наявні, а на Донбас вони їх реально ввели. Все, немає більше значення. Ну, хай тоді вони переадресовують, і хай Янукович звинуватить Путіна, що Путін неправильно виконав його прохання, що він просив застосувати ті, що вже є, а Путін ввів ще й нові. Ну, хай Янукович тоді судиться з Путіним в плані регресу. Пане Тарасе, ось ви кажете, що у цій справі все доволі таки зрозуміло, є один документ, всі його нібито там бачили. Тоді коли нам очікувати врешті вирок щодо цього? Знаєте, я вам скажу, що, мабуть, найнепопулярніша річ, очікувати стопроцентного вироку ми можемо гарантовано, з якоюсь певністю говорити, коли це відбудеться, тільки за одної обставини. Якщо нарешті буде ліквідовано ось цю колосальну чорну діру, якою є наш кримінальний процесуальний кодекс імені Андрія Портнова. Це заступник голови адміністрації президента Януковича, який готував кодекс фактично під своїх. Я вам наведу одну фразу, дуже показову. Коли готувався кодекс, я ще був депутатом, коли його приймали, в кодексі було багато дурниць. Там є, крім того, що абсолютно він працює виключно на звинуваченого, проти держави, проти потерпілих, але в кодексі є багато простих дурниць. Я підійшов тоді до тої компанії, яка там була, там Портнов, Пилипенко, Писаренко і ще кілька їхніх працівників, і став з ними сперечатися. І один з них, повернувшись до мене, прийшов на особистості, досить жорка була розмова, сказав наступну фразу. Слухай, таких як ви, ми і по безпреділу посадимо, а цей ліберальний кодекс потрібен на той випадок, коли ви прийдете до влади і нас почнуть садити. Вони для себе його придумали, щоб за цим кодексом не можна було закінчити судовий процес багато-багато років. Депутати мають ліквідувати ці норми. Вони зараз ліквідували одну норму, згідно з якою можна постійно робити відводи суддям. Все, тепер страшний штраф. Вже бачимо, Сердюк цього не застосовує. Але норма, згідно з якою адвокати можуть війти в процес, вийти з процесу, знову ознайомлюватися, знову війти, вийти і затягувати процес кожен раз на місяці, таку норму, яка би за це штрафувала. В Америці за це третій отакий раз, як робить Сердюк, Сердюк би вже заплатив в Америці порядка, я не впевнений, але думаю, 5-6 мільйонів доларів штрафу. От якщо в нас буде це введено, затягування процесів дуже швидко обірветься, плюс суддя має врешті-решт, ми маємо страшні ставити вимоги до суддів. Суддів треба за зловживання карати, але суддям треба дати процесуальне право. Він має, повинен мати право припинити будь-яку дію, яку веде адвокат чи прокурор, якщо він вважає, що вона виходить за рамки конкретно даної кримінальної справи. Тому що в тій справі, яка розглядається, давайте подивимося, 90% часу – це очікування, доки адвокати з чимось ознайомляться, ще 8% часу – це є розмови і дослідження речей, які абсолютно не пов'язані з суттю судової справи, і тільки 2% – це є процесуальні дії, які зв'язані з даною справою. Яку Юрій Луценко тоді казав, що до Дня Незалежності справа може бути вже остаточно набрати чинності, він мав на увазі конкретно процедуру по тих 2% справи. А ми маємо 98% води, тобто оцього зловживання затягуваннями процедури. Якщо говорити щодо пана Сердюка, чи є ймовірність того, от ви вже наголошували, що адвокати можуть приходити до справи, йти з неї, чи є ймовірність зараз того, що після допитів усіх високопосадовців пан Сердюк знову ж таки зачине за собою двері і скаже, я не буду брати участь у цієї справі? Я думаю, що це буде інакше, що Віктор Янукович знову надійшов листа, що він відкликає адвокатів, він їм знову не довіряє і знову вимагає державного адвоката. Державний адвокат знову буде заявляти, що йому треба 3 місяці, щоб війти в справу. Йому дадуть 3 тижні, все одно затягує. А він не буде встигати? Потім він заявить, що він не спроможний цю справу вести, тому що не той рівень його кваліфікації. Це буде знову продовжуватися таким чином. І що найстрашніше, що це є законно. Тому, коли ми говоримо про пана Сердюка, я можу сказати, що морально мене це вражає, мене це добиває. Але я розумію, є професіональна обставина. Адвокат, перше, він має право і обов'язок виступати за будь-якого злочинця. Причому навіть найстрашнішого злочинця, умовно кажучи, Гітлера, Сталіна, там, Муссоліні. Це його робота. Це є робота, це захищати. І адвокат має унікальне право. Те, що за що інших треба карати, адвокату за це аплодують. Адвокат має право брехати в суді. Він має право пересмикувати факти, він має право маніпулювати. Справа суду його зупиняти. Якщо суд
боїться, неспроможний, або законодавчий не має бази для цього, ну адвокат цим користується, розумієте? Я розумію, що якісь моральні аспекти, але адвокат виконує професійну функцію. Тому до Сердюка які можуть бути питання? Він професійний, високопрофесійний адвокат, який захищає диявола. Ну, захисники диявола, навіть таке поняття є і в звичайній мові, і в політології. Він виконує свою функцію, користуючись тим, що депутати умисно відмовляються розглядати зміни до законодавства, які б його в цьому обмежили. Пане Тарасе, багато хто наголошує на тому, що ось ця вся справа, яку, знову ж таки, розпочав Юрій Луценко, наш генеральний прокурор, це більше піар для нього. Ну, слухайте, тобто ми маємо сказати, що все піар, то давайте Янукович хай вернеться в Україну. Давайте ми його квітом зустрінемо в Борисполі. О, Юрій Віталійович чекає цього, насправді. Сам ні, ну він чекає, щоб його посадити. Але давайте тоді, якщо це піар, вернемо йому Межигір'я. А може, хай він ще президентом побуде. Це ж теж все піар. Ми ж для піару усунули Януковича, так? І революція була піаром тоді. Ні, давайте вернемося до деяких нюансів. Відбувся злочин. Взагалі, по справі «Державна зрада» є порядка 10 епізодів. Я про них знаю, тому що мене як свідка допитує по цілому ряду епізодів. Це і харківські домовленості, це зрив угоди про асоціацію на користь російської держави, тобто зрада держави України на користь російської держави. Це і підписання ущербного для України, завідомо ущербного угоди про зону вільної торгівлі під тиском Росії, яку стимулював, щоб це зробилося Янукович. Тобто там таких епізодів є порядка 10. Ці епізоди всім зрозуміло, що при нинішньому кримінальному процесуальному кодексі, про який я вже тут говорю багато часу, ці епізоди можуть розслідуватися десятиліттями, тому що там поле для затягування колосальне. І так воно відбувалося спочатку під час слідства. Що зробив Луценко? Він, на мій погляд, зробив дуже мудру річ. Він виокремив для суду один епізод, який дуже простий, дуже короткий і має абсолютно всі остаточні ознаки завершеного злочину. Ми про це вже говорили, це саме оцей заклик вести в Україну війська. Застосувати в Україні війська. Це є повністю доведений до кінця факт злочину, по ньому нема що говорити. Якби суддя жорстко обсікав будь-які спроби втікати від тематики з боку адвокатури і інші способи пробував карати за це, я думаю, що процес вже б на сьогоднішній день вже був би в апеляційній інстанції, вже б завершувався. Або вже був би завершений, і справа набула б вже остаточного вироку вигляду. Але суддя остерігається робити це. Суддя призначений ще в старі часи, має якісь зав'язки. Портнов формував і переформовував повністю, Андрій Портнов, про якого ми згадували, склад суддів. І тому суддя боїться. Він розуміє, що на нього буде додатковий тиск якийсь. І він дозволяє, попускає в цьому тягненні процесу. Але ця справа дуже конкретизована і дуже проста. Тепер наслідки цієї справи. Чи ви по 10 епізодах засудите Януковича за державну зраду, чи по одному все одно цей вирок по державній зраді? Знаєте, що за цим іде? Крім того, що він завершений як злочинець, це іде, що злочинне угрупування Януковича, це окрема кримінальна справа, по якій йдуть там розслідування, воно вже має основу, що воно побудовано на принципі державної зради. По тій кримінальній справі ми дістаємо додатковий серйозний аргумент. Це ознака того, що всі представники цього злочинного угрупування і Янукович в тому числі, їхні вивезені кошти тощо, є, появляються правові підстави для їх конфіскації і передачі українській державі. До цього правових підстав немає. І тому, скажімо, особи, які пов'язані з Віктором Януковичем, сьогодні відсуджують в Європейському Союзі і в світі свої кошти, які там заморожені на їхніх рахунках. Ця справа, принаймні по Януковичу напряму, по членах згідно юридичної мови, злочинного групування опосередковане, дає нам аргументи вимагати, щоб ті гроші не були повернуті, і щоб не повернуті тим недобросовісним набувачам, тим, хто награбували ті кошти, і по частині коштів, що вони були повернуті Україні. Ця справа нарешті легітимізує засудження Януковича цілий ряд дій правова, чистота яких і виглядає не зовсім кінцева. Тому що можна собі уявити, що якщо Янукович звернеться, умовно кажучи, до міжнародних судів з приводу того, що в нього незаконно забрали Межигір'я, ну він його і набув незаконно. Незаконно. Я ще не знаю, який буде вердикт суду. Але після вироку про державну зраду конфіскація Межигір'я виглядає абсолютно легітимною. Тому от ці моменти, вони насправді потрібні, вони легітимізують дуже багато речей, які відбулися внаслідок революції. Розумієте, революція робиться не по кодексах, не по конституції, не по законах. І її треба легітимізувати, зокрема, доведена державна зрада попереднього президента легітимізує ту країну, в якій ми сьогодні живемо, по суті.
Ну, цікава також така риторика від Віктора Януковича. Він сам заявив про те, що нібито хоче особисто допитувати ось цих топ-свідків. Навіщо це говорити? Адже сам він каже, що сюди ні ногою, тут його можуть вбити. Ну, перше, тут його вже ніхто ніяким чином вбити не хоче, не може, і йому була б надана неймовірна охорона, і допитували б його в такому випадку з Лук'янівського СІЗО по скайпу, було б там вішили б всі ці допити. Ну, насправді, безпеку йому могли б тут гарантувати. Зрозуміло, що він, перше, не хоче сидіти в ув'язненні, а момент другий. Теоретично, для нас це був би, я не знаю як, це був би моральний дуже серйозний вибір, але наш кримінальний процесуальний кодекс передбачає правову міжнародну допомогу. І теоретично Росія, як країна, яка сьогодні утримує Януковича, може надати таку правову Україні допомогу, погодившись, що вони видадуть Україні Януковича тільки для проведення судового процесу, з обов'язковим поверненням його назад. Це передбачено, і ми маємо підписатися. Тобто, ми можемо провести судові певні дії з його допитами, не доведення до вироку, а певними допитами. Ми маємо його назад відправити в Росію. Ну, я собі уявляю, в Україні революція після цього, напевне, почнеться. Для нас це була би проблема. Але навіть теоретично цього не може бути, тому що Росія це могла б використати проти нас, збурити суспільство таким чином. Або Україна стала би порушником, ми б його не віддали Росії, зрозуміло, і стала б порушником міжнародного права і своїх зобов'язань, своїх законів. І це міжнародні суди би проти нас вже би пішли. Але чому цього не буде? Тому що Янукович носій інформації, зокрема, найгіршої для Путіна інформації, навіть не з початком агресії російської в Україні. Тому що там Янукович, крім цього листа, якому йому сказали написати, він його написав і все, він там нічого сказати не може. Він вже там був лялькою восковою. А початок Майдану, вплив Путіна на те, щоб не було підписана угода про асоціацію, і події, пов'язані з розгоном Майдану. Я належу до тих, і повірте, дуже багато людей, які керували Майданом, поділяють мою думку, що насправді Янукович злочинить у всіх іпостасях, але приписувати йому, що він віддавав всі конкретно накази розстрілу Майдану, я би не став. Я вважаю, що він зробив найстрашнішу зраду ще до того. Він передав управління силовими структурами в Україні Захарченка, міністра Якименка, голови СБУ Російській Федерації, і вони управляли напряму. І події, які відбувалися, вони не вписуються в психологічний портрет Януковича. Він боїться західних представників. Як Янукович міг в присутності Ештон і Нуланд 11 грудня почати розгон Майдану? Це могли зробити тільки з Росії, конкретно для того, щоб напружити знову ситуацію. Всі ті події, які відбувалися, він, будучи в Україні, він може дати з цього приводу свідчення. І в Росії через це, тому він в Україну вже ніколи не попаде. Навіть якщо буде якийсь мінятися режим в Росії, Путін не дозволить. Його просто фізично знищать швидше, ніж пустити в Україну. Тому що він може дати свідчення про те, що Росія вчинила такі злочини в Україні. Ну, якщо говорити щодо наступних допитів, щодо ймовірного можливого допиту Петра Порошенка, пана Турчинова, Андрія Парубія, як ви думаєте, далі щось це може змінити? Адже ви знову ж таки наголошуєте на тому, що, наприміром, Петро Порошенко в той час ключової ролі такої не грав. Ну, давайте так. Допит Петра Порошенка для мене дійсно виглядає під питанням. Я думаю, суддя, напевне, відмовить цьому клопотанні з одної єдиної причини. Порошенко не був особою, яка формально несла відповідальність за будь-які дії в останній стадії Майдану і перші постмайданні періоди. Ну, він не мав жодної посади. Тобто, про що він може говорити, крім своїх особистих спостережень? Очевидно, що зрозуміло, що цим би зайнялися дуже багато там ті захисники, але насправді він може відповідально говорити всі твердження, починаючи з моменту своєї інавгурації. Тому що там він дійсно, він носій інформації первинної. Судді, згідно з кримінальним процесуальним кодексом, не мають права допитувати про якусь побічну інформацію. От мені відомо, що хтось там десь говорив. Це не є доказом в судовому процесі. А він може в цей період говорити, от мені відомо, тому що це говорив, тому що там щось таке було. Насправді, в конкретно справі державної зради Януковича він не має що сказати. А що стосується Турчинова і Яценюка, Турчинова і Парубія, тут є нюанси. Турчинов був виконуючий обов'язки президента в той момент, коли Янукович зробив цей акт державної зради. Він має тут, в принципі, що сказати. Хоча, знову ж таки кажу, свідчення Турчинова, які стосуються тієї справи, можуть вкластися в 3-4-5 хвилин максимум. І він має доказати фактично сам факт, що агресія почалася, повноцінна агресія з реальним використанням бойових сил Російської Федерації тощо, після появи цього листа Януковича. Він як
тодішній виконуючий обов'язки президента і голова Ради національної безпеки і оборони, він цю інформацію володіє. Він має її сказати в суді, і тому звинувачення його запрошує. Парубій був комендантом Майдану, але ж знову кажу, що має Майдан до питання, зв'язане з Януковичем. Тільки захист пробує зайнятися. Але Парубій був секретарем Радбезу. Парубій, як секретар Радбезу, має інформацію, яка підтверджує факт той, що після листа Януковича почалися реальні бойові дії з застосуванням російських військових. Це є так само абсолютно річ, яка пов'язана з цим. Тому допит Турчинова і Парубія, очевидно, потрібний для формального довершення цієї справи. Я згоден з цим. Вашу думку, кого ще необхідно допитати серед тих високопосадовців, які вже нині високопосадовці, а тоді вони, приміром, були комендантами там Майдану тощо? Мені здається, більше нікого. Кого треба було допитати, допитали. Основний допит – це був допит Сергєєва, нашого представника в ООН. Власне кажучи, цим все завершується. А далі, ну, є документ. Розумієте, той випадок, коли та кримінальна справа, в якій в Америці, скажімо, маючи таку кримінальну справу, її би провели взагалі без допиту свідків. Тому що є документ. Є факт, є документ. Є документ, який переданий з ООН, з офіційними штампами Організації Об'єднаних Націй про легітимізацію цього документа. Більше просто не треба свідків. Дослідження фактів і все. Тобто в Америці цей процес, ну, він би був розтягнутий, роздутий там трошки для преси, все, але він би тривав приблизно 3 дні. В Україні він може тривати 3 роки. Тому нам треба міняти законодавство. Нема по цій конкретно цьому епізоду кого допитувати. Ну, звичайно, було б добре допитати Володимира Путіна. Було б добре в цій справі допитати, ну, керівників Ради Федерації. Керівництво. Так, ну, можна було б допитати основних керівників, там, Шойгу, керівник військового відомства, коли вони почали агресію в Україні, коли вони почали там піднімати реально повноцінно війська, а не просто їх використовувати як якийсь там баласт. Такі речі, звичайно, були б корисні, але ми розуміємо, що ми доступу до них не маємо. І ми можемо використовувати сам факт з цього боку. Тобто, реально, документ був, і наслідки появи цього документа були наявні. Ну, було б цікаво, звичайно, мабуть, і для суду, і для суспільства, яким чином цей документ появився. Я розумію, що Янукович не з власної волі його підписав. Йому сказали, що ти маєш його підписати, він і підписав. Ну, дуже так цікаво виходить, що йому сказали розігнати Майдан, або навіть не казали, врешті розігнали Майдан без його участі. Ну, приміром. Знаєте, ні, я не хочу, ще раз кажу, я не хочу, щоб якось було відбілення. Я просто хочу відмітити той момент, що ми не повинні принижувати роль РФу, Російської Федерації. Вона дуже серйозно впливала на події. В мене є своя версія, чому. Так сталося в житті, що я був непогано знайомий з Віктором Януковичем. Я знаю його характер, я знаю його фобії. В нього є одна страшна фобія, яка виключала в нього повністю психічний стан. Він перетворювався, як кажуть, овоч, от він на овоча перетворювався. Це страх смерті, страх убивства до отупіння. Цим маніпулювали дуже багато людей з його оточення, сильно маніпулювали. Тобто він йшов на якісь домовленості, все, треба було з'явитися людині довірені, яка би пішла до нього і сказала: Віктор Федорович, там загроза для вашого життя. Ви не розумієте, ці люди готують проти вас там страшну інтригу, хочуть вас підставити в тій ситуації, коли вони дістануть до вас доступ і вас фактично знищать. Все. Я був свідком ситуації, коли очі відразу біліють, закочуються, він нічого не бачить, він нічого не чує, і після того на 180 градусів міняється політика, яку вела ця партія або і навіть держава. Я свято переконаний, що його виключили в психічному стані під час візиту в Сочі, і для української держави це було б дуже важливо для майбутніх міжнародних судів. Це ще за день чи за два до того, як Азаров оголосив, що припиняє дію по угоді про асоціацію. Він не мав візиту в Російську Федерацію. Він летів чи то з Пекіну, чи то з Токіо до Києва. І Путін примусив його десь там ще за день до того поміняти графік і зробити короткий робочий візит в Сочі. От після того, перше, він на день чи два просто зник. Його не було видно. Він був видно в неміняємому просто стані. Але паралельно з тим почалися оті події. Я переконаний, що Путін просто застосовував цей спосіб прямої погрози фізичного знищення, а далі Янукович віддає все. Те, що він винен в цьому, розумієте, це є державна зрада, в тому числі, що він дозволив іноземній державі, навіть не під час війни, а під час Майдану, вбивати твоїх громадян. Це ще одна кримінальна справа. Але зараз для неї немає доказів і матеріалів, тому ми про неї можемо просто роздумувати. Пане Тарасе, ставимо таку крапочку щодо цієї справи. Сьогодні будемо спостерігати. Щодо справи, яку розглядатиме Оболонський районний суд столиці, а це саме держзраду Віктора Януковича. Зараз робимо невеличку паузу і за кілька хвилин будемо повертатися. І далі не перемикайтеся, далі ще цікавіше.